Нужно ли армувати газобетон на одноэтажному зданні? Значить, армування, якщо ми подивимося технологічні карти різних виробників, ми побачимо, що у кожного виробника все ж таки трошечки різний підхід до свого матеріалу. Наприклад, фірма Ітонг не армує газоблок, і він доволі гарної, стабільної якості від блоку до блоку. Гарно. Інші виробники, такі як Aerox, ODK, Stowline, вони в своїх технологічних картах радять армувати. Від чого армують? Справа у тому, що газоблок – це доволі матеріал крихкий, має дуже дрібну ячеїсту структуру, тонкостінну структуру, а такі матеріали, вони дуже сильно бояться перепадів температур. Тобто, коли доволі різко гуляє дельта температури. Приклад. Осінь, весна, південний фасад, сильно розігрівся, вночі мінус. Є. Тому бажано армувати і армувати згідно технологічної карти. Якщо я не помиляюся, наприклад, компанія Aerox каже про те, що армувати треба стіни, простінки, котрі більше 6 метрів погонних по довжині. Тобто для того, щоб компенсувати оці температурні розширення. Але технологічних карт багато, виробників багато. Я вам дуже раджу все ж таки таке питання задати або подивитися в технологічній карті вашого виробника, або зателефонувати в технічну підтримку цього виробника. От. Якщо у вас фінанси дозволяють армувати і менші стіни, армуйте. Армуйте, тому що газоблок – це такі доволі капризний матеріал, тому якщо він з заводу виїжджає ще мокрий, не набравши міцності, у нього доволі сильне внутрішнє напруження. І от армування, воно також рятує від цих напружень. Згідно технологічної карти армується металевою арматурою, восьмеркою, от, а дехто армує склопластиковою арматурою або сітками, ну, якщо нарощені ви кладете. Були проведені дослідження у нашого північного сусіда, от, тому що вони гроші на науку не шкодують, на відміну від української держави, і тому там такі речі роблять, як дослідження. Так от там досліджували, наскільки відрізняється армування кладки металевими стрижнями і склопластиковими стрижнями. Чому це питання виникає? Справа у тому, що у склопластикового, у композитної арматури дуже великий модуль пружності. Тобто, по суті, щоб ви розуміли, вона тягнеться як резинка. От ви берете резинку, от, і тягнете. От вона повинна тримати навантаження, а вона тягнеться. От оце от композитна арматура. Розумієте? Тобто до того, як вона почне працювати як стальна, вона розтягнеться значно більше. І тільки потім починає працювати. Плюс модуль старіння. Він присутній, тому що це композит. Для всіх композитних матеріалів є таке поняття, як коефіцієнт старіння, котрий понижує міцність по паспорту. Це в розрахунках ми використовуємо. І тому, коли ми рахуємо склопастикову арматуру як робочу, виявляється, що там, де металевої достатньо восьмерки, склопастикової треба 10-12 мм. Живого перерізу. Живого. Не перифльонки, а живого перерізу. Це те, що реклама розповідає про інше. Так от, завдяки модулю пружності і деформаціям, і модулю старіння, по факту, ні. Тому в світі склопластикову арматуру як робочу не використовують, лише як конструктивну. Тобто в стяжках, в якихось там підготовках, або в конструкціях, де треба зменшити вагу, наприклад. І конструктивна арматура використовується як склопластикова. Так от, були проведені дослідження, обосновано проведені, і виявилося, що коли у нас склопластикова арматура вклеєна в газоблок, в принципі вона працює. Чому? Тому що сцепка йде, да, на кожному сантиметрі цієї арматури. І на стінці, в принципі, в масиві, вона також тримає газоблок. Тому є дійсно офіційне підтвердження, що газоблок так можна армувати і склопастиковою арматурою. Довіряєте ви їй – армуйте. Не довіряєте – ну не армуйте. Але такі дослідження є, ну факт є факт. Ну що, друзі? Донатіте, не забувайте про донатити.